Вітаю! Програма «На часі» продовжує ефір телеканалу «Віта». Топ-тема дня – результати референдуму у Криму, що відбувся у неділю 16 березня. Згідно оприлюднених даних, явка більше 80%, 95% навіть трошки більше, кримчан проголосували за приєднання до складу Російської Федерації. Власне, про ці цифри, а також про виборчі і передвиборчі технології спілкуємося сьогодні з експертами нашої студії. Це Микола Філонов, директор аналітичного центру «Вектор», а також Владислав Телень, голова Вінницького обласного комітету виборців України. Ну, чесно кажучи, особисто мене вразило трохи ці цифри, тому що явка 80% і навіть 95%, а то навіть більше, 96% з гаком відсотків кримчан, вони проголосували за приєднання до Російської Федерації. Як на мене, ну трошки дивні результати. І неправдоподібні. Я помиляюся чи ні? Ну, я би не називав то дійство, яке проходило в останні кілька днів в Криму, референдум, оскільки в Україні не існує закону про місцеві референдуми, о чому було неодноразово указано бувшим або діючим руководителем Криму. Тому ми можемо говорити про те, що відбувало якесь дійство, яке було показано, было широко прорекламировано, но результаты его не имеют юридической силы, поскольку все основные политические силы Украины и большинство стран мира, в том числе и такой уважаемый орган, как Совет Безопасности Организации Объединенных Наций, указал на то, что результаты вот этого псевдореферендума никто не признает, и поэтому можем говорить о том, что референдум в Крыму не состоялся. Але дійсно, такі от цифри, ну, чесно кажучи, я думала, що, ну, як там було, напишуть, ну, 85%, ну, 95%, навіть більше, кримчан проголосували за Російську Федерацію. Власне, наскільки це дійсно може бути об'єктивними і правдоподібними цифрами? Адже всі ми знаємо соціологічні дослідження, всі ми знаємо кількість людей, етнічних українців, етнічних татар, які, власне, оголосили про те, що вони бойкотують ось це таке псевдоволевиявлення, як його вже називають. Наскільки правдоподібні взагалі ці цифри? Ну, все зрозуміло, що такого досвіду історичного проведення будь-яких референдумів в світі не існує під дулами автоматів і під якимись іноземними військами, які не признає, до речі, Росія, що це їх війська. Але не потрібно робити з президента Росії якогось такого обмеженого тирана, який нічого не розуміє. Це досить інтелектуально розвинена людина, ерудована. І я впевнений більше, ніж на 100%, що передбачалися дуже багато наслідків цього референдуму. Тому, знаючи, що референдум не буде признаний в світі взагалі, там є декілька партнерів, таких як Сирія і Північна Корея, всього, які признали, до речі, зараз сьогодні ставлять питання про відізвання послів українських з цих країн. Якщо не помиляюсь, в Північній Кореї, можливо, немає, в Сирії є. Тому ці варіанти були передбачені, і якщо ми говоримо про маніпуляції, то в референдумі є декілька впливів. Перший вплив – це технологічний, те, що ви говорили перед виборчою технологією. Тут можна провести паралелі з соцопитуванням, які проходять до виборів, під час виборів, де маніпулюють якимись рейтингами, піднімають комусь більше, комусь менше. Але в реальності ці цифри набагато менше. Тому це ідеологічна пропаганда свого роду для кримчан, що от такі, всі розуміють, що ці цифри завищені набагато, але це закрадується сумнів. Другий вплив на суспільство – це, що сьогодні вже підтвердилось, підштовхують сьогоднішню владу до всеукраїнського референдуму. Тобто проведений референдум, він не має легітимності. Ви створили прецедент такий? Так, ну, давайте проведемо паралель, картою б'ють, так? Є якісь, хтось визнає, хтось не визнає, Росія каже, що проведений нормально, і якась там влада, яка себе називає владу, каже, що теж все правомірно. Тому підштовхують підсвідомо під всеукраїнський референдум, на якому тільки, як говорив Владислав, сьогодні немає законопроекту про місцеві референдуми, тому і Крим, до речі, тоді на всеукраїнському референдумі підтвердив про незалежність України своє волевиявлення. Тому це друга така, такий вплив на суспільство. А третій, я вважаю, що це дуже прагматичний, там є доступи до шельфів, покладу нафти, газу. І по вчорашнім даним, «Газпром» збільшив свою ціну десь на приблизно 60 мільярдів доларів тільки за рахунок того, що він, можливо, буде мати доступи до шельфу. Тобто тут дуже багато складових. Ну, власне, сьогодні в інтернеті з'явилося відео, яке, думаю, може, ну,
частково, навіть повністю пояснити цифри, які дав це от псевдоволевиявлення. Тому пропоную подивитися, як громадяни Росії голосували в Криму. Вона громадянка Росії і вона голосувала на референдумі у Криму 16 березня. За словами журналістки Катерини Сергецької, вона вирішила провести експеримент, чи вдасться їй отримати бюлетень на виборчій дільниці. Каже, взяла із собою посвідку про дозвіл на тимчасове проживання на території України. Цей документ і став підставою для голосування. Я прийшла і сказала, що я громадянка Росії, але у мене от є реєстрація в Сімферополі. Могу ли я проголосувати? И женщина сказала, ну, конечно, можете, вы же здесь живете, давайте. И записала меня в отдельный список от руки. То есть у нее там был список, в нем еще было помимо меня где-то 5 человек, которые передо мной так проголосовали. Выдал мне бюллетень, и я зашла в кабинку, проголосовала и бросила в урну. Пане Владиславе, ну, власне, громадяни інших країн, які мають дозвіл на тимчасове проживання, мають право голосувати? Ну, я хотел бы начать несколько с другого. Ну, если мы рассматриваем референдум как юридическое действие, как юридический акт, и если он проводится на основании закона, то, как в любом юридическом акте, есть несколько составляющих. Ну, во-первых, кто и как создавал комиссии, которые проводят референдум. Поскольку закона нет, Верховный Совет Крыма как-то себе этот вопрос для себя решил и создал какие-то комиссии. Из кого? Непонятно. Второе. Для проведения референдума нужны списки потенциальных избирателей, которые могли бы принять участие в этом действии. Как известно, поскольку государство Украина и государственные органы власти не признают этот референдум, то Центральная избирательная комиссия в лице распорядителя реестра избирателей закрыл Крыму доступ. Поэтому списков легальных, легитимных и актуальных на момент проведения референдума в Крыму не существовало. Они ссылаются на какие-то списки там, 2002-2005 года, то есть можно говорить о том, что списков избирателей не существовало. За 2 недели, которые прошли вот с момента назначения вот этого действия, создать полноценные списки невозможно. Вы говорите о явке 80-85%. Простая арифметика. В Крыму около 15% крымских татар. Взяли 100% населения, отняли 15% татар, которые заявили, что они бойкотируют референдум. Вот вам цифра явки. 80%. Так. А второй момент. Что 90 там чем-то процентов, там фантастические суммы, цифры назывались у меня 97-66, 97-76, то есть, ну, почему не 100, непонятно. Но опять же, наши представители, комитет избирателей Украины, были в Крыму, и ну, то, что они видели, их уже потрясло, поскольку таких вещей уже даже на самых таких выборах мы с таким не сталкивались. То есть, голосовали на участках все, кто хотел. То есть, люди голосовали на нескольких участках одновременно. Люди голосовали с любой пропиской, голосовали не граждане. То есть по нашим скромным оценкам, вот то, что видели наши представители, просто они считали, сидели вот по одному из участков, было произведен, просто человек сидел около участка и считал людей, которые заходили и выходили. То есть получилась цифра в среднем где-то около 42-45% явки. То есть по большому счету это средняя явка, как Крым обычно голосует. Крым всегда принимает где-то население 42-45%, вот эта явка и была. Никакой явки 85% реально говорить не приходится. Ну, вы сами видели, вот это один случай такой, который показали. А таких случаев были десятки, сотни, тысячи. Просто на глазах наших представителей, журналистов, приходили люди и открыто говорили, а мы проголосовали уже на 5 участках, можно вас проголосовать? Говорили, конечно, можно, вот список, вписывайтесь, давайте документ. Говорили, а я тут не прописан у вас, а прописан, условно говоря, там в Бахчисарае еще идет. Говорит, неважно, вы же в Крыму живете, вы же хотите там светлое будущее для Крыма. Да, давайте, будете голосовать, как вы там считаете необходимым. Но больше того, у наших, опять же, представителей создалось впечатление, что на участках никто и не считал. Поскольку очень быстро после закрытия участков комиссии грузили бюллетени в мешки, подписывали какие-то протоколы, то есть ну, любая процедура, даже если там проголосовало 85% населения, то участок в среднем 2-2,5 тысячи жителей. Поэтому даже просто переложить бумажки в соответствии с процедурой, погасить неиспользованные бюллетени, подписать документы и так далее, это занимает 2-3 часа, даже если никто не мешает. А тут люди говорили, после полчаса, через 40 минут после закрытия участков, люди быстро грузили в машины мешки с бюллетенями, с документацией и ехали сдавать их уже. То есть мы можем говорить, что практически никто не считал эти голоса, а цифра была уже придумана заранее,
Ну, когда-то в Советском Союзе голосовали там 90 за блок коммунистов и беспартийных, голосовали там 99, там 98 или 97%. Вот Крым чуть-чуть не добрал, вот на пару процентов они как-то поскромничали, не дописали эту цифру. Поэтому это опять же подтверждение того, что никакого реального референдума в Крыму не было. Поскольку невозможно, что вот такое количество людей, при том, что там большое количество живет украинцев и других национальностей, которые не видят своего будущего в составе Российской Федерации, что никто из них не проголосовал против. То есть это нереально просто. Мені здається, подібного роду прецедент вже був в історії, десь в році 38-му в Австрії, пане Миколо? Я не можу вам підтвердити, не володію цією інформацією, але щодо того, що сказав Владислав, я погоджуюсь, що це не референдум, що фізично це неможливо зробити, але навіть в такому підрахунку, який не має нічого спільного з підрахунком волевиявлення, сьогодні, в другій половині дня, один з блогерів опублікував своє таке невеличке дослідження, що дуже простий підрахунок математичний виявив те, що город Сімферополь, явка була 123%. Цю інформацію вже дуже легко знайти в мережі інтернет, дуже багато новинних сайтів оприлюднені, тому це просто такий доказ того, що це немає ніякої юридичної сили, і це дуже така недешева забавка, але вона все-таки маніпулятивна і пропагандистська більше. Ну, я розумію, був ще один шлях маніпуляції, це, власне кажучи, формулювання запитань. Тобто кримчан пропонували вибрати, чи хочете ви бути частиною Російської Федерації, або чи хочете ви повернення до Конституції 92-го року. Тобто про Україну взагалі не йшлося. Знаєте, що, скоріше всього, ми зараз говоримо про якийсь сегмент інформаційної такої війни, яку говорять, що Україна на сьогоднішній день програла. Я впевнений в тому, що це хибна думка, тому що, якщо дивитись на реакцію всього світу, ми зовнішню інформаційну війну виграли. Тому що є дуже великий доступ до інформації на сьогоднішній день, та ж сама мережа інтернету і безліч видань. Але внутрішню якусь інформаційну складову по Криму, звісно, там є дуже великі питання і проблеми, але це все послідовна робота по дестабілізації в Криму. Там є дуже багато проросійських сил. Зараз говорять про те, що і правоохоронні органи були в певній мірі проросійські і так далі, і так далі. Тому це такий інформаційний сегмент більше. Пан Владислав? Во-первых, уже сейчас никто не помнит, а какая была Конституция 1992 года. Власне, це його болить, тобто на яке запитання відповідати? Во-вторых, какая Конституция имеется? Хотел бы напомнить нашим зрителям, что какой-то период Крым имел вообще свою Конституцию. Это была автономия в составе унитарного государства. Они даже как-то избрали своего президента, господина Мешкова, который сейчас вернулся из небытия из Москвы и опять претендует там на власть. Хотя с ним уже никто не собирается делиться властью. Поэтому говорить о том, к чему призывали вообще крымчаны, какие вопросы ставили на референдуме, это какое-то такое, знаете, гипотетическое, мы можем делать ему заключение. Я думаю, что те, кто это разрабатывал, эти вопросы, все первое, что пришло в голову, поскольку времени они себе поставили очень мало, ставили для проведения, а все-таки технологический процесс, даже напечатать такое количество бюллетеней, развести их на участке, все-таки требуется достаточно много. Поэтому все, что первое придумали, кому пришло в голову, кто-то придумал это и так написали, какой-то политтехнолог это придумал. То есть он не удосужился даже расшифровать, какую конституцию и чью конституцию 92-го года он имеет в виду. Поскольку, если он имел в виду украинскую конституцию, то она не 92-го года. 96-го? Да, не 96-го года. Первая конституция была у нас вообще еще до обретения независимости, а в нее были внесены изменения в 91-м году. Поэтому какая конституция обсуждалась на референдуме, вот этот вопрос ставит в тупик даже ученых, поскольку никто не понимает, о чем шла речь. Я бы хотел сказать следующее. Мой коллега сказал, что мы проигрываем или выигрываем информационную войну. Я бы хотел сказать, что Украина в последние несколько лет ее вообще не вела. И всегда Россия рассматривалась, как, если уже не самый близкий союзник, то самый надежный партнер. И даже недавно прозвучало такое высказывание из уст исполняющего обязанности министра обороны о том, что готовились воевать со всем миром, кроме России. Поэтому, конечно, вот этот подвох со стороны России застал всех врасплох. А если вспомнить еще, что такое было в Крыму очень распространенное высказывание, что у них не украинская власть, а македонская, представители Макеевки и Донецкой области правили последние 4 года, то, конечно, там
крымчане, ну, возможно, не освобождаться не столько от Украины, сколько, скажем, от выходцев из Донецка. И вот этот, вот, скажем, крик души, который во многом, я думаю, что там были люди, которые, ну, реально голосовали, ну, за отделение, то есть им просто надоело о том, что власть в Крыму принадлежит пришлым. Поэтому можно говорить о том, что, в общем, люди получили свой шанс, они не задумываются, большинство из них не задумываются, это правильный референдум, неправильный. Вот они как-то выразили свое отношение к тому, что творилось последние там 5 лет в Криму. Ви говорили про те, наскільки швидко якби організувався цей референдум. Дійсно, спочатку він був призначений на 25 травня, потім на 30 березня, і потім його принесли там десь в перших числах березня на 16 березня. Тобто, власне кажучи, навіщо такий поспіх? От в інтернеті вже з'явилася така думка, що власне Путін хотів зробити все максимально швидко, як то кажуть, поки все гаряче, тому що він насправді був не впевнений в проросійських настроях в Криму. Ну, я думаю, что любая социология покажет, что все-таки сторонников сближения с Россией в Крыму больше, чем сторонников сближения с Украиной. К сожалению, это так, поскольку последние годы Россия плотно занималась Крымом через поддержку всевозможных пророссийских организаций, через предоставление помощи. Мы не должны забывать, что там находится часть Черноморского флота России. Это тоже фактор, который дает стабильную зарплату крымчанам. И так далее, и тому подобное. Второй момент, почему они так торопились? Ну, во-первых, им было неудобно проводить референдум 25 мая, поскольку тогда бы им пришлось проводить голосование по выборам президента. А если бы хотя бы часть крымчан проголосовала за того или иного кандидата в президенты, это сразу бы подтолкнуло о том, что какой референдум проводите, если люди голосуют за президента. Даже если они проголосовали там, за представителя партии региона или за представителя партии коммунистов, то есть все равно это юридически говорит о том, что они чувствуют себя частью Украины. И поэтому эта сразу идея была отметена. Uh-huh. Они планировали провести 30-го, потом перенесли на 16-е. Я думаю, что они могли провести с таким же успехом, могли провести через неделю после объявления референдума. Достаточно было просто напечатать определенное количество бумажек. Тут уже никакой логики нет. Очень торопились. Ну, видно, они хотели этот момент произвести все-таки и понять, что у них будет с туристическим сезоном. Поскольку мы с вами прекрасно понимаем, что в этом году ожидается ранняя весна и раннее лето. Поэтому люди уже в апреле могли наполнить крымский курорт. Если бы они это сделали чуть быстрее и правильнее, ну, наверное, бы этой напряженности удалось избежать. Но поскольку, как говорится, задумывают все это умные люди, а исполняют, скажем, ну, неудачники, то получилось, как получилось. Появились зеленые человечки в Крыму, брязущие оружием, появились неизвестные представители всех возможных казачеств, всевозможных военизированных формирований российских. И они потенциально отпугнули не только украинских туристов, но уже и российских. Поскольку по той информации, которой мы обладаем, ну, большая часть российских турфирм уже аннулировала заказы на май и на июнь, поскольку люди просто боятся ехать туда. А вот эти кадры, которые показывают там, с обысками людей в аэропорту, с обысками в морских портах и так далее, то есть это говорит о том, что ну, ни один нормальный турист туда не поедет. И поэтому скоро уже крымчане почувствуют вот это вот свое волеизъявление, ну, на собственной шкуре, можно сказать, поскольку они не получат, да, они не получат тех денег, которые должны были теоретически прокормить их следующий год. Ну, власне, курортний сезон ще поговоримо, але одразу після телефонного дзвінка, нагадуємо, працюємо в прямому ефірі, тому долучайтеся, і вже першим у нас є дзвіночок. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Слухаємо вас. Ставте запитання. Я Вінниченка, звідси Бушко Валентина Васильівна, я думаю, Владислав Терець пам'ятає мене, ми в виборчій кампанії, як ми завжди працювали паралельно. У мене питання. Все-таки призначена дата виборів президента, президентських виборів раніше. І чи пошириться вже це все на Крим, на Автономну Республіку, чи вже як на Народну Республіку і т.д. і тепер? Ну, до виборів президентської кампанії, коли буде стартувати, мабуть, що ця Кримська Республіка буде мати декілька назв. І чи поширяться ці президентські вибори вже на ту республіку, чи як буде змінюватися ваша думка про це? Теоретически на данный момент времени Крым это часть Украины, и на нее распространяются законы Украины, Конституция Украины, в том числе и закон про выборы Украины. Другое дело, насколько будет возможность его осуществить. В самом случае, я думаю, что выборы можно будет произвести на территории воинских частей, которые находятся в Крыму, которые признают юрисдикцию Украины, и там точно можно будет провести и выборы, и получить результаты. Что касается остальной части Крыма, ну, честно говоря, я не уверен. Возможно, можно будет произвести выборы в тех населенных пунктах, где компактно проживают крымские татары, которые считаются гражданами Украины. Что касается остальной территории Крыма, тяжело сказать. Технологически, как ситуация будет развиваться на протяжении следующих 2 месяцев,
сказать тяжело. Отвечая на вопрос в этом же контексте, я думаю, что президентские выборы под большим вопросом сейчас, потому что уже сегодня озвучены были ряд условий от России, это и федерализация, и децентрализация власти, выборы губернаторов. И одно из них – это вхождение без Крыма. Это напоминает такой торг, когда люди просят больше, чтобы получить меньше. И Украина при всей политической воле все-таки должна будет идти на какие-то уступки, иначе если и каждый из этих требований, оно очень спорное. Поэтому я думаю, что выборы президента, скорее всего, будут перенесены, есть определенные сроки, тут Владислав больше владеет информацией, формирование ВК и прочее, но первое, что было предпосылкой для всей этой ситуации, таким козырем в рукаве Российской Федерации, это то, что был все-таки подписан договор с оппозицией 21 числа, который завизирован министром иностранных дел, и тогда я лично комментировал для некоторых изданий, говорил, что это будет проблема, потому что все-таки это есть международный договор, но представитель России Лукин тогда свою візу не поставив на цьому документі. Є гра. Пане Миколо, але все ж таки, з вашого дозволу, все ж таки, пропоную повернутися до кримського питання. І знову ж таки, якщо ми говоримо про нелегітимність ось цього псевдоволевиявлення, його не визнали світова спільнота, не визнало керівництво України, визнала Росія, да, визнало кілька країн ще. Як би там не було, доля Криму, ну, лише час покаже, чи війде він до складу Російської Федерації, чи стане незалежною державою, невизнаною, зараз важко прогнозувати, але все ж таки, чи можна буде з огляду на нелегітимність цього референдуму з часом, можливо, на міжнародному рівні, але чисто в юридичному полі все ж таки довести нелегітимність, ну, власне кажучи, яким чином повернути Крим до складу Російської Федерації. Ви знаєте, чим більше чим більше ми говоримо про сам факт цього дійства, тим більше ми граємо на руку самого цього дійства. Я впевнений, що це такий акцент не бажано було б робити. І тут, знаєте, є такі спотикання сьогоднішньої влади, в якої дійсно є багато об'єктивних проблем. Сьогодні формується вертикаль владна, і ми бачимо призначення різні, і тому їм немає часу займатися. Але є певні позитивні кроки. Сьогодні колегу вашу Вікторію Сюмар призначили заступником голови РНБО, яка відповідає за інформаційну безпеку. Тут є питання іміджеве країни, яким сьогодні не займаються, хоча, наприклад, в Сполучених Штатах Америки є така професія лобіст. Так? І сьогодні дуже дивно чути від політиків такі заяви, що у нас деморалізована армія, все розграбовано. Це їх можливо зрозуміти з точки зору особистого рейтингу, що це знімає з них відповідальність, але самі ці заяви, вони більше деморалізують, ніж є насправді. Тому тут треба займатися такими іміджевими питаннями і не акцентувати взагалі увагу на цьому дійстві, яке відбулося. Ми вже трохи обмаль часу, але є телефонні дзвінки, і пропоную послухати чергове. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. З приводу фальсифікації на виборах. Значить, органи дільничних виборчих комісій передрує екземпляри протоколів з підписами членів комісії без конкретних цифр, а коригуються всього в кружних виборчих комісіях результати потом. І друге питання, чому б не ввести закон про вибори, хоча б 1% результатів виборчих дільниць перевіряти відповідність протоколів і бюлетенів. Пане Олександр, будь запитання до вас. Ну, во-первых, по первому вопросу, конечно, это все на совести членов комиссии, поскольку закон запрещает подписывать пустые протоколы, ставить на них печати. И я думаю, что такое, если бывает, то редко. Но в случае с Крымом, я думаю, что их просто никто не заполнял. Они сразу отвозили чистые протоколы, сразу отвозили в окружные комиссии, и там уже писались нужные цифры. А что касается вашего второго вопроса, то я вам скажу так, чем больше кто-либо касается бюллетеней, тем больше может быть вмешательство волеизъявления граждан. Поэтому я бы вообще запретил окружным комиссиям что-либо пересчитывать. А если вы помните события 2012 года, два округа, это наш Винницкий, Ленинский район и Жмеринский округ, где в результате всевозможных пересчетов кардинально изменились цифры.
от первоначального. Поэтому наша организация, как мониторинговая организация, мы всегда выступаем против любых пересчетов. Люди проголосовали, комиссии посчитали, они несут за эту ответственность юридическую, уголовную, и они должны отвечать. Если будут доказаны случаи неправильного подсчета или фальсификации протоколов, тогда эти люди просто должны отвечать по закону. И такие случаи в истории Украины уже были по результатам 2005 года, по результатам 2007 года. Такие случаи были, когда люди несли юридическую ответственность за фальсификации избирательной документации. І, власне, маємо вже завершити програму, але останнє запитання. Вінниччина, мешканці Вінської області, мешканці міста Вінниці якось відчують на собі безпосередньо ось незрозумілу таку ситуацію з Кримом? Ви знаєте, ми вже говорили про тему курортів, це зрозуміло, але на сьогодні люди, у нас настільки підвищений такий больовий рівень, знаєте, після Майдану, після сотень жертв людей, що не так боляче люди сприймають якісь підняття цін, наприклад, на пальне, підняття падіння гривні, підняття долару і євро. Тому сьогодні я не розділяв би вінничан, донечан, всіх болить тема Криму. І якщо спілкуватися і просто прислухатися до людей і в Вінниці, і в будь-якому другому обласному центрі, про це говорять всі, говорять досить емоційно. І взагалі це дуже така ситуація напружена, коли в країні кожен другий стає політологом. Це погано. Люди повинні дбати більше про свої сім'ї, про добробут, ніж говорити про політику, і тим більше про такі речі, які в 21-му сторіччі просто неприпустимі. Ну, к сожалению, мы уже ощущаем крымскую проблему, поскольку в Вінницю, в Вінницькій області уже начали прибывать первые беженцы из Крыма. Во-вторых, многие вінничане проходят военную службу на территории Крыма. Там живут вінчанки, их жены и дети. И поэтому, если конфликт перейдет, скажем, из холодной стадии в горячую, то Винница может очень даже болезненно почувствовать эту ситуацию на себе. Ну и в-третьих, Крым — это большой рынок сбыта товаров, которые производятся в Виннице. Поэтому, если по той или иной причине Крым не сможет покупать или не захочет покупать наши товары, думаю, что наши предприниматели, наши промышленники ощутят это на своем кармане. И ощутим все мы, поскольку они не доплатят налоги, значит, какие-то социальные программы по Виннице и Виннинской области могут быть недофинансированы. Зрозуміло. Панове, я вам дякую за ваш час, дякую за спілкування. Нашим глядачам я нагадую, що сьогодні на студії був Микола Філонов, це директор аналітичного центру «Вектор», а також Владислав Телень, це голова Вінницького обласного осередку Комітету виборців України. Говорили ми про ситуацію в Криму, ну і, власне кажучи, з огляду на те, як відбуваються події, хочеться побажати вам лише одного — мирного неба над головою. Залишайтеся з нами, ще побачимось.